Вчилася на банкіра, але серце її розвернуло на 180 градусів. Наталія Шалата подалася у соціальну сферу, а ще вона дружина священника, мама та бізнесвумен. Започаткувала вперше в Україні програму жіночого лідерства. Там навчає жінок чути власні мрії та втілювати їх у життя. Загалом у мене є декілька освіт, як кожної порядної галичанки. За першою освітою я банкір, я вчилася на банківській справі і інформаційних технологіях, тобто я економіст. За другою освітою я вже соціальний педагог. А між тим, як була перша економічна освіта і друга, було ще дуже багато різних спроб. Спробу пошуку себе, пошуку знань та досвіду. Так чимало волонтерила у соціальній сфері. Об'їхала з 10 країн світу, працювала у США, виграла навчання у Південній Америці та Італії. Також побувала на зустрічі в ООН і навіть виступала у Ватикані перед Папою Римським. А ще стала дружиною священника. Тому я полюбила Павла Павла. А те, що він священник, це так... Це його покликання, я не знаю, і оскільки я з Павлом, я розділяю його покликання. Взагалі ми в священстві разом є. Тобто я як священник, який має свячення, вона як моя дружина, яка свого часу пообіцяла мені бути зі мною в будь-який час, в будь-якому місці. І навіть той факт, що вона, живучи у Львові, маючи там квартиру, переїхала на зйомну квартиру до Городка, тому що... Щоб підтримати мене в моєму служінні, це також частина її священства. І не лише спільні у покликанні, а й разом виховують маленьку Єву і борють усі стереотипи. І стосовно статусу їмості їх багатенько. Були навіть курйозні ситуації. У мене були шкарпетки від Dodo Socks, на День свята робити гріх. І десь ми сфоткали з Євою на пісочниці, і я присіла, і було якраз видно надпис. І мені всі писали, що то жінка священник носить за шкарпетки. Це було дуже цікаво. Дуже багато очікувань стосовно того, яка ти. Ти маєш бути еталон, взірець, все в тебе хорошо, правильно. Не помиляєшся, ти така зразкова жінка. А ще Наталя втілила персональну мрію, опанувала водіння автомобілем. Мені дуже тяжко давалося. Я не відчувала габаритів. Мені було дуже складно. Багатьох це дивує, бо жінка священника їздить. Багатьох дивує, що жінка священика їздить на роботу до Львова кожен день. Вона має сидіти вдома, готувати їсти, прати оцю ризи, виховувати 15 дітей. Просто священник така сама людина, і його дружина така сама людина, і його дитина така сама дитина, як всі інші діти, і вона не бавиться з німбиком на голові. А ще, кажуть, в них є одна на двох мова любові – спільний розвиток. Саме тому не лише Наталя допомагає чоловіку на парафії, а й Павло підштовхує дружину до звершень. І чоловік мій дуже часто мені дає влучні поради. Сім'я, вона для мене джерело натхнення. З ними я можу бути будь-яка слабка, весела, радісна, і їм не треба ніяких моїх особливих досягнень, щоб мене любити. Тож зараз Наталя розпочала навчати жінок, які часто в тіні чоловіків, які потребують тих знань, яких колись бракло їй самій, і які збирала докупи, наче мозаїку. У нас програма «Вау Вумен» «Потенціал в тобі». І моє лідерство, воно більше про розвиток, про служіння. І ця програма, вона стала таким вінцем оцього пошуку себе. І я дуже хочу, щоб в нас на програмі, власне, жінки теж змогли зрозуміти, чим вони справді хочуть займатися. Серед тих жінок, які прийшли до Наталі на навчання, і Роксолана, мама двох дітей. Вона зараз у декреті із меншою донею, якій лише 3 місяці. Тож навчання для неї наче перезавантаження. Збирається впроваджувати в життя свою справу. Про проект «Вау Вумен», каже, довідалася випадково. Втім, тепер точно знає, ця випадковість насправді знакова. Найбільше вразило те, що це проект з християнськими цінностями. Тобто десь так за покликом душі, за покликом серця я завжди шукала якесь таке середовище. Я насправді дуже захоплююся Наталією Шалатою. Вона та жінка, яка ламає стереотипи, робить зміни не тільки на своїй парафії, а яка міняє життя людей. Загалом на програмі вже навчається 30 жінок, серед них і 8 дружин священиків. Кожна учасниця робить фіксований благодійний внесок, а ці кошти потім витрачають на підтримку 10 найкращих ідей. Саме ж навчання відбувається за американською схемою. Тож тут не лише аудиторні заняття, а й тренінги та індивідуальні консультації. І по завершенню курсу, який буде тривати півроку, ми зможемо поїхати до Риму подивитися на катакомби, там, де були перші жінки-християнки, подивитися, як працюють жінки в Ватикані. Вау Вумен – це будь-яка жінка, котру ти дивишся і можеш сказати «вау». Інколи там це жінка, котра, не знаю, виховує своїх дітей, але ти дивишся на цих дітей, тобі хочеться сказати «вау». Насправді Наталя – це просто вибух адреналіну, емоцій, всього іншого, і мені здається, що це есенція нашої команди. І так щомиті Наталя живе великим бажанням допомагати таким, як і сама, чути власне серце, мати своє місце під сонцем і множити добро довкола. Я дуже щаслива людина. Я думаю, що тільки щасливі люди можуть вирощувати біля себе теж щасливих людей. Те, що мені дає неймовірну силу рухатися вперед, це те, що я можу створити якесь таке середовище здорове, гарне, в якому люди об'єднуються навколо своїх цінностей і вони створюють неймовірні речі. Тож кожна віднайдена та втілена жіноча мрія для Наталі – перемога. Перемога над стереотипами і страхами, а ще велике натхнення, яке веде її вперед. Зореслава Губарь, Юрій Герасимов, Віталій Дорож, 24 канал.